Петром Порошенком в підписаному договорі з патріархом Варфоломієм про співробітництво Константинопольському патріархату був обіцяний цілий ряд об'єктів нерухомості. Які це об'єкти? Ну, наприклад, Андріївська церква, котру Порошенко встиг, ще будучи президентом, авансом передати. І що цікаво, що патріарх Варфоломій не впускає можливості сказати, що ось от там руські, ось які такі. А причому Андріївська церква, вона збудована коштом імператриці Єлизавети Петрівни. Ось, тобто, ну, про руських погано говорити це, але от храм, котрий будований коштом їх царів забрати, ну, ось, це одне. Крім Фроловський монастир в Києві, це, мав бути, ще й Манявський скит в Івано-Франківській області, це, мав бути, Свято-Пантелеймонський монастир в Одесі, це, мав бути, жіночий монастир в Корці, це Глинська пустинь. Не знаю, що там 20 великих об'єктів. Так.